розпрямлені плечі нашої малечі. Чудового дня, шановні слухачі! Сьогодні Віктор Беляков, тобто я, хочу поговорити в передачі про страхи. Не про фільми жахів, а саме про дитячі страхи. Про бабаїв, якими нас, дорослих, колись лякали у дитинстві. Тата, я не можу заснути. Здається, знов брохалка десь поруч. Де? Зараз ми її відправимо з нашого помешкання подалі. Мабуть, вона знає, що я сьогодні негарно вчинив. Не переймайся, синку. Якщо вона полюбляє дитячі капості, то роби навпаки. Чемно, чесно, добросовісно. Я спробую, але побудь поряд, поки я не засну. Ось так. Нічим не лякаєш сина, а він сам вигадує собі якесь створіння, якого потім полохається. Чому так виходить? Спробую розібратися сам. Для кожної людини страх – це нормальна емоція, яка допомагає нам в складовій захисту від факторів, що впливають ззовні. Без нього інстинкт самозбереження працював би у нас з перебоями, або навіть взагалі не був розвинений. Можливо, саме тому діти і вигадують якісь страшилки, яких потім самі ж лякаються, бо організм на підсвідомому рівні потребує розвитку цієї важливої навички. Може, цей вигаданий страх – це як зверхсила, в існування якої малеча вірить, що вона може знати про їх капості та покарати за це? Або страх – це внутрішні переживання дитини, які виливаються в таку фантазію? Щось я заплутався у власних роздумах. А взагалі, чи можна страхати своїх дітей усілякими бабайчиками? Та чи вірно я розтлумачив похідну дитячих страхів? Давайте спитаємо у практикуючого психолога Тетяни Бібік. Дітки, в залежності від віку, від вікових особливостей, можуть собі вигадувати різні страшилки. В 2 роки зазвичай це дітки бояться темряви, вони бояться жучків, ще чогось. Тобто таких більш примітивних, так, в них страхи є. Чим доросліша дитина стає, тим трішки більше в неї страхів додається. Чому? Тому що вона здобуває вже певний досвід, вона накопичує певний досвід, зіштовхується в житті з якимись уже проблематичними ситуаціями, і страхи додаються. Наприклад, страх чужого дорослого і так далі, так далі. Вже випадково дитина могла побачити десь якийсь мультфільм, десь в Ютубі не переконтролювали якийсь ролик, тому що Ютуб – це така штука, її потрібно все-таки контролювати для наших дітей, а ставити, звісно, якісь обмеження, тому що випадково дитина могла дивитися взагалі будь-який добрий, гарний мультфільм, хоп, і вискакує якась або реклама, або якийсь негативний ролик, і дитина просто злякалася, вона настрахалася. Це перше. Друге – це десь просто почула, з дітками спілкувалася, з однолітками, десь в садочку, десь на майданчику спілкувались, говорили, і хтось уже раніше щось почув, побачив, і це видають дитині. Такі найбільш поширені страхи, вони є навіяні страхи. Джерелом цих страхів є батьки, це ми. Наприклад, не йди, бо впадеш. Ніби ми якісь перестороги даємо, але ми вже говоримо про закладений якийсь, наприклад, страх. Тобто дитина ще не знає, чи не маючи досвіду, а така вже вона отримує таку конструктив. Не йди, впадеш, не бери, там ще щось. Тобто треба трішки, по-перше, міняти сам підхід до вимог до дітей і, звісно, самим трішки працювати над своєю тривожністю. Що таке тривожність? Страх і тривожність, вони дуже ходять поруч. І оці різновіяні страхи дитячі, вони від тривожних батьків. Чому? Тому що тривожність – це вроджений тип нервової системи. І мама або тато, які мають такий тип нервової системи, вони будуть говорити про якісь небезпечні речі. Навіть не треба говорити спеціально дитині, а ти знаєш, там є те-то. Ні, достатньо просто при ньому, при дитині, говорити про якісь речі, про новини і так далі. І цього вже дитині буде достатньо для того, щоб в неї вже навіювались ці страхи. Якщо, наприклад, тато каже, ти веди себе чемно, і тоді там ти не будеш там боятися, да, цього. Можна заглянути туди, а що було до цього? Можливо, до цього було спілкування, що треба себе вести гарно, гарні хлопчики себе ведуть так, гарні дівчатки ведуть себе так. І, можливо, вже були якісь проговорювані саме батьками моменти, що як ти себе будеш отак так вести, то там щось якесь, не знаю, щось станеться, чи щось буде. Чи раніше нас в дитинстві лякали бабайками, не лягай на бочок, вкусить тебе волчок. В колискові я вже слухала, да, що так не можна робити. Тому воно так все дотично. Але перед цим, можливо, батьки дійсно говорили про те, що треба себе вести добре, перше, да, і якісь були йдуть наслідки. Далі, коли вмикається фантазія в діток, після 3 років, ближче до 4, додається в розвитку мозковому внутрішнє мовлення. До цього в них внутрішнього мовлення до 3 років немає. Вони що думають, одразу говорять. Вони не можуть аналізувати так, як дорослі. Ближче до 4 років з'являється внутрішнє мовлення і з'являються перші такі фантазії. Дитина, тобто, дозріває до того, що вона може фантазувати.
І ми називаємо їх такі перші брехунці. От, але вони брехунці не для того, щоб там спеціально щось нашкодити. Вони більш як фантазери. Так, да, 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 це фантазія. Вони вау, клас, ми можемо фантазувати. І вони оце реальність і нереальність можуть десь путати. Вони для них все реально. Вони дивляться телевізор, для них це все реально. Тому, беручи цю ситуацію, що веди себе чемно, тобто тут можна, знаєте, досіпатись, як то кажуть, до будь-якого слова. Якщо ми візьмемо слово веди себе чемно, щоб тобі не було потім страшно, так, то ми можемо сказати, що, можливо, батьки маніпулюють саме покараннями. І далі дитина дійсно, в неї розвивається фантазія в цьому віці, і вони фантазують уже те, чого або не бачили, або десь бачили, або щось невідоме, або десь почули, тобто їм треба на щось спиратися. Цей вигаданий страх може розцінюватися дитиною як зверхсила, в існування якої малечі починає вірити. Оце ж ми кажемо про навіювання. Так. Бог, який все бачить. Бачите, так. Ми наче так і говоримо, наче за якісь зрозумілі речі, не із області залякувань. Але воно працює. Діток знову-таки розвинена фантазія. І що там вони в мультфільмах того побачили? Того злодія, який там, може, все має сверхсуперсили, там, наприклад. І так, вони вмикають фантазію тоді. Ага, якась суперсила і так далі, і так далі. Діти додають фантазію знову-таки із того, що вони чули або вже бачили. Тільки з цього, тобто дітки, вони основуються на своєму певному досвіді. Тому, знову-таки, як побороти такі, наприклад, страхи, якщо ми ще з цього боку зайдемо, як ми боремо ці страхи? Ми проганяємо цей страх. Я завжди з дітьми кажу, як ти думаєш, чого боїться твій страх? Вона каже, не знаю. Коли ми про нього говоримо, він найбільше цього боїться. І ми про нього говоримо, і ми його малюємо, ми його ліпимо, виліплюємо, ми його ховаємо, ми його перетворюємо в щось позитивне, ми шукаємо, чому цей страх насправді став страшним. Яка була ситуація, що цей страх став страшним і почав тебе лякати? І ми отак розкручуємо, говоримо, і дійсно цей страх стає менш страшним. Да? Якщо це ми не говоримо, звісно, про фобії. Як ви порадите батькам в домашніх умовах допомогти подолати дитині страх? Перше, потрібно трішки звернутися до вікової психології, зрозуміти, що є вікові страхи, і в кожному віці вони є свої. Якщо це там вік науку 2-3 роки, то це страх темряви, жуків і всіх інших таких істот. Якщо це 3-5, то це оцих вигаданих героїв, бабайки і всі інші, які бувають 6 років. Це страх, вітальний страх смерті. І найбільше вона, звісно, боїться втратити батьків. Тому всі ці вікові страхи, вони, в принципі, коригуються дуже легко. Це достатньо буде розмови, відкрити розмови з батьками, достатньо буде помалювати, поговорити, промалювати те, що тебе бентежить. Дуже зараз багато психологічних книжок, які розказують про ту саму смерть, розказують для дітей дуже доступним чином, розказують про різні-різні страхи, які є, дуже багато книг по емоційному інтелекту. І якщо їх долучати із самого раннього віку, з 2 років, там, додавати читати діткам, то, в принципі, зі страхами буде боротися легше. Якщо це вже страхи, які навіяні, які сталися у нас або навіяні, або вони ситуативний страх. Дитина злякалась дійсно. Була собака, вона гавкнула, і дитина злякалась тепер цю собаку. Якщо у дитини поганий апетит, вона погано починає спати, відображається десь на житті, то да, треба вже звертатись до спеціаліста, зі спеціалістом працювати трішки з цим страхом, повзаємодіяти і сховати його в скриньку. Що батьки – це підтримка, це не обесцінювання твоїх емоцій, да що там та собачка, да вона маленька, да чого ти її боїшся. Ні, важливо сказати, да, я бачу, ти боїшся собаку, де я тебе захищу. Саме важливе для дітей – це безпечне місце, безпечний дорослий. Коли це місце є, коли цей дорослий є, тоді можна перебороти будь-який страх. У дитинстві багатьох лякали після розпаду Радянського Союзу. Така мода була, чи психологія тоді, я не знаю, але всі виросли на цих бабайчиках. Це такого роду, знаєте, маніпуляція. Да? Залякування – це ж маніпуляція. Що легше – шукати підхід до дитини чи залякати? Звісно, це буде легше залякати, і дитина тоді стає слухнянішою. Дитина тоді починає робити те, що говорить дорослий, але вона це робить не з розуміння того, що «Ой, я так хочу сьогодні допомогти мамі, чи мені так приємно допомагати, чи мені ще щось там приємно робити», а і зі страху. Дитина це робить зі страху. Ой, треба поприбирати, наприклад, там чи помити посуд мамі, тому що вона мене покарає. Або бути слухняним, бо прийде бабайка. Зі страху контролювати людиною набагато легше, ніж коли людина впевнена в собі. Вони ще занижують самооцінку, тому що ти в цій ситуації не можеш сказати «ні». І тоді великий відсоток людей, які потім працює з цим поняттям, як мені людині сказати «ні». Воно настільки все дуже пов'язано. Потім ця бабайка переслідує все життя. Тоді бабайка – це буде керівник, бабайка, якому не можу сказати «ні», який на мене крикнув, я роблю все, що він скаже. Це бабайка,
чоловік чи дружина. Тобто цих бабайок стає настільки багато. А ще важливий фактор, знову таки, я на початку говорила про тривогу, це якщо в дитини, в людини вроджений тип нервової системи тривожний, а це та ситуація, з якою треба навчитись жити. Якщо страх навіяний, ситуативний, ми можемо побороти і він пройде, то якщо в людини є такий тип нервової системи, як тривожність, тривожний, то це не пройде, це на все життя, і треба навчитися з цим жити. І якщо в дитинки вроджений тип нервової системи, а він зазвичай передається від одного з батьків, то ці всі бабайки, вони, знаєте, як гарно удобрюють цей ґрунт. І мама туди посадила одну бабайку, а виросло 10. Мама хотіла там щось одне сказати, а в дитини вже фантазія полетіла, і вона вже собі вигадала, скомбінувала все, що вона колись бачила, все одне, і все, воно вже там їй починає снитися, уже вона починає за це переживати, і так далі, і так далі. Тому тут теж важливо, ну, такі моменти і враховувати їх, і контролювати свої емоції при дітях, коли ти тривожишся, менше говорити там про новини, про якісь негативні ситуації при дітях. А хто більше страхається, дівчатка чи хлопчики? З власного досвіду, ну, напевно, 50 на 50 приходять і хлопчики, і дівчатка. Тобто це міф, що хлопчики менше чогось бояться. Хоробрість – це набута навичка. І зараз ж батьки ж вже не так виходять. Ти ж чоловік, ти повинен уже і хлопчику це нормально відчути цей світ, проемоціювати, поплакати, прокричати. Тобто уже це є доступним, слава Богу. Діти вже дуже вільно можуть виговорювати свої емоції і нема такого «не плач, бо ти хлопчик». Ну, зараз взагалі майже такого не чують, дуже рідко. Якийсь татусю так прийде з дитинкою і може таким сказати. Але це дуже-дуже рідко. Що тут ще додати? Обніміть після передачі своїх вигадників. Їх страх точно стане менше. А я, Віктор Беляков, прощаюся з вами. Але лише до наступної передачі. Розпрямлені плечі нашої малечі.